Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про роботу територіальних центрів комплектування. ТЦК працюватимуть цілодобово під час мобілізації. Урядні зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Які це зміни, які ще зміни передбачені, що вони означатимуть на практиці, питаємо в Максима Шинджірбаєва, юриста. Максиме, вітаю вас, дякую, що долучилися. Вітаю, дякую за запрошення. Тож, найголовніше – це фактично розширення повноважень ТЦК. Розкажіть більш детально, про що йдеться, ну, окрім цілодобової роботи. Більше не про розширення повноважень, а про цілодобову роботу. Тобто, надали можливість працювати цілодобово, притягати до відповідальності, накладати стягнення, певні, відповідно, до КУПАП, Кодекс України про адмінні правопорушення, і, відповідно, проводити ВЛК, незважаючи на час і основні зміни. Пане Максиме, от у форумах українці запитують, це означає, що працівники ТЦК будуть вночі ходити по домівках тепер? Як взагалі розуміти оцю новацію з цілодобовою роботою? Ну, ми розуміємо, що так чи інакше ТЦК і працював цілодобово, тому я гадаю, що юридично це формальність, тому що ми знаємо непоодинокі випадки, коли залишали військовозобов'язаних вночі на території ТЦК, і там були представники. Але щодо того, що будуть ходити по домівкам, не можу вам сказати, чи будуть, чи ні, але фактично така можливість надається таким змінами. Але мене більше турбує саме розгляд справи про адмінправопорушення, тому що у нас є норми КУПАПа, 268, це права особи, яка притягається до відповідальності, і вона, зокрема, має бути і оповіщена, і бути присутня під час розгляду цієї справи. І ось тут виникає питання, а якщо будуть надавати повістку саме на розгляд справи про адмінправопорушення на другу годину ночі, коли в 12 вже комендантська година, і людина не може фактично прибути. Але ж вона належним чином повідомлена. І там фактично розв'язуються руки накладати штрафи, немає границь. Так? Тобто, і ось з цим є питання. Тобто, як це буде працювати, чому добре, коли там надали можливість працювати їм цілодобово. Проте такі справи, коли за участю інших осіб, які мають прибути, коли немає ні транспорту, громадський транспорт не працює, немає можливості, є обмеження, тобто кожні там деякі дистанції будуть зупиняти патрулі, будуть притягати ще й до цього до відповідальності. Тобто тут такі моменти, які дуже незрозуміло, як будуть працювати. Але я гадаю, що 100% такі спроби будуть. А навіщо, якщо спроби викликати за повісткою людину до ТЦК в 2 години ночі, це задля чого? Ну, тут не потрібно ототожнювати повістки ті, що на проходження там ВЛК або уточнення даних. Тобто, для того, щоб розглядати справу про адмінправопорушення, наприклад, там людина не оновлювала дані, коли вона там була зобов'язана, або не приходила до цього за повістку, так, яку отримала, просто отримала. І, відповідно, її потрібно притягнути до відповідальності. ТЦК весь час мав і має право розглядати такі справи самостійно, тобто для цього і викликають, там, залучають поліцію для того, щоб складати протоколи, і після розглядати по суті, тобто накласти стягнення в вигляді штрафу. Так, тобто для того, щоб накласти штраф, потрібно, щоб особа, яка притягалась, була належним чином повідомлена. І ось я кажу саме про ці повістки, так, тобто на розгляд справи про адмінправопорушення. І ось цим виникає питання, тобто коли дадуть повістку на 2 години ночі, людина фактично буде обмежена в праві на справедливий розгляд її справи, так, і на справедливий, не суд, але орган, який має право розглядати таку справу, тому що, це замість суду. І це порушення 6 статті конвенції, так, про права людей, основоположних свобод. Тобто це дуже грубе порушення, і таким чином, знову ж таки, буде багато оскаржень. Ось цим потрібно щось якось
розмежувати для того, щоб люди все ж таки мали право на захист. Ось я от саме про ці повістки кажу, а не про ті, що уточнюють дані. Я вас зрозуміла. А якщо говорити загалом про порушення, от ті самі адмінпорушення, які має фіксувати ТЦК і виписувати штрафи, то про що тут ще може йтися і про які суми штрафів? Тут, як і завжди, 210-210 прим. 1 КУпАП. Це правило, ну, порушення правил військового обліку. Це коли, наприклад, там людина вступила в шлюб або вступила до вишу і не надала там ТЦК протягом 7 днів відповідні копії документів, які це підтверджують. Тобто це там відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це 210-та, там 850 гривень штраф. Від, якщо я не помиляюсь зараз, в цифрах це від 850 гривень до 1700 гривень. І значно більше, там, якщо я не помиляюсь, від 3,5 тисяч і до 5100 гривень, це 210 прим. 1, це вже те, що стосується мобілізаційних заходів. Тобто, якщо людині отримала повістку, щось там порушує саме в контексті закону про мобілізацію, то там може притягати в такому випадку до такої відповідальності, там лише штраф. Але ж це потрібно поєднувати з майбутнім законопроєктом, який може накладати арешт на банківські рахунки, може накладати заборону на керування. Тобто, фактично, таким способом, тобто ці зміни не потрібно розглядати, ну, напевно, в юридичному аспекті окремо. Тобто тут загалом комплекс. Тобто, фактично, у нас утворюється така можливість, що ТЦК може виписати повістку на 2 години ночі, людина фізично не може прибути, і арешт на наступний день, банківські рахунки під арештом. Ну, умовно, на наступний день. Так, тобто, але треба дочекатися все ж таки фінального тексту законопроєкту, який стане законом. Чи буде там взагалі пункт про блокування карток або інші будь-які заходи, які можуть бути застосовані до ухилянтів. Пане Максиме, от пункт про організацію меддоглядів та психологічного обстеження. Я так розумію, що ТЦК і так цим займалося, а тепер це можна буде робити вночі, чи як це розуміти? Ну, напевно, так. Напевно, хочуть, щоб це відбувалося вночі. Хоча, якщо ми кажемо про психологічні ці обстеження, в таких випадках все ж таки залучають сторонніх спеціалістів, так, направляють в якісь медичні заклади, і там, ну, в загальному порядку проходять ці обстеження. Але тут, знову ж таки, мені здається, що це суто формальна обставина, тому що ми знаємо 402 наказ, і там вказується, що під час дії воєнного стану за добу одна ВЛК має розглядати, проводити медичний огляд до 100 осіб. І відповідно, напевно, для цього і забезпечується, щоб якось збільшити межі цього часу. Так, тобто, умовно, якщо там до 5-ї години могли розглядати ці справи і якось намагались стигнути, то, можливо, там більше часу для цього. Це суто моя позиція. Я гадаю, що це такі формальні моменти. Угу. Ну і наостанок щодо обліку авто, яке має бути передано до Збройних сил України, це нібито покладено на ТЦК. Це викликало питання. Допоможіть розібратися, чому так? І наскільки я знаю, наприклад, порядку розробленого Кабміном щодо вилучення авто досі немає, на нього очікують. Так, тоді про що взагалі може йтися? У нас є військово-транспортний обов'язок, це не нова річ, тобто на момент введення воєнного стану воно вже було, і там дійсно передбачено, що певні транспортні засоби, які можуть там допомагати в обороні або в інших необхідних речах, підпадають під військово-транспортний облік і можуть вилучатись на потреби Збройних сил. І такі норми вони були. Зараз хочуть обмежити, щоб цей транспортний засіб неможливо було перевозити в іншу там адміністративний центр, там в іншу область, якось так. Але фактично це було. Тобто
з юридичних осіб могли весь час і збирали, тобто мобілізували деякі транспортні засоби. Ось ми стикалися особисто з тим, що, наприклад, якщо юрособа хоче зняти зі свого балансу транспортний засіб, незалежно від того, там, який транспортний засіб, але якщо він підпадає під цей перелік, потрібен дозвіл ТЦК. Тобто це фактично було. Але зараз так трішки розширяють цей аспект і в контексті сільськогосподарської техніки, і що торкається саме фізичних осіб. Ну, тобто, якісь специфічні транспорти, які можуть залучатись. Але, ну, змін таких небагато, це було, але ось, тобто, трішки змінюють цей перелік транспортних засобів, які можуть залучати. Але, ну, так, є багато прогалин стосовно і повернення, і оцінки. Я не знаю, особисто на практиці не стикався з актами, тобто, має бути і акт обстеження на момент вилучення, так, мобілізації транспортного засобу, його ринкова вартість оцінюватись, як це буде відбуватись, дуже великі терміни повернення транспортного засобу, дуже великі терміни компенсації. Так, ну, якщо пошкоджений транспортний засіб, то держава має відшкодувати цю різницю, або якщо транспорт знищено, то його ринкову вартість, але там законом 5 років встановлено після завершення воєнного стану. Це дуже великі терміни, тобто прогалин там, я гадаю, буде дуже багато. І це згодом, коли настане цей час, будуть досконалювати, я гадаю, зокрема, і через судову практику. Дякую вам за роз'яснення. Максим Шенджербаєв, юрист, був на зв'язку з лайв-студіо. Обговорювали те, що уряд збільшив години роботи ТЦК. Ну, по суті, тепер територіальні центри комплектування і соціальної підтримки працюватимуть цілодобово. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.